7 березня на календарі. Традиційно цій порі інформаційний випуск новин. До вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні з вами впродовж наступних 30 хвилин говоримо про таке. Прийняті рішення. Сесія Воловецької районної ради. Неофіційно працевлаштовані. Захмарні штрафи. Стара будівля. Школа потребує ремонту. Освіта по-новому. Реформа в дії. Проблеми зору. Як добре бачити світ навколо. Минулої доби, попри оголошене перемир'я, агресор провів 3 прицільних обстріли позицій Збройних сил України. У результаті загинув український військовослужбовець. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Як відомо, 2 березня у тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі оголосили про повне і безстрокове перемир'я з 5 березня. Українська сторона заявила, що Збройні сили України готові до встановлення та дотримання режиму припинення вогню з 5 березня. Про таку готовність заявили і представники ОРДО та ОРЛО. У цей же день, 5 березня, бойовики здійснили 5 обстрілів. В Ужгороді на площі Народній відбулося урочисте зібрання з нагоди відзначення 204-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Керівники краю, обласного центру, народні депутати, керівники силових структур в присутності представників громадськості поклали квіти до пам'ятника Кобзарю. Голова обласної адміністрації та обласної ради нагородили відзнаками 5 народних депутатів, представників Закарпаття в парламенті. Нагороди отримали народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват, Михайло Ланьо та Іван Крулько. Закарпатської обласної адміністрації та обласної ради за розвиток регіону нагороджується народний депутат України Петьовка Василь Васильович. Вітаю вас, Василь Васильович. Дякуємо за допомогу самим тяжким. Тячівському, Рахівському району. Відзнаки для народних депутатів вручили за активну роботу в залученні коштів для Закарпаття. Завдяки зусиллям цих парламентарів у 2016 році загальна сума додаткових коштів, спрямованих в область, становила майже 85,5 мільйонів гривень. У 2017-му сума збільшилась до більш ніж 117 мільйонів гривень. Всі ці кошти були спрямовані на розвиток інфраструктури, зокрема ремонту доріг, будівництво спортивних споруд, освітніх, медичних та соціальних закладів. 6 березня народні обранці на Воловайщині збиралися в сесійній залі. Депутати розглядали освітні, економічні, земельні та медичні питання. Щодо останнього, то воно було найдискутивнішим. Детальніше про хід засідання дивіться в наступному сюжеті. 6 березня відбулося пленарне засідання 20-ї сесії Воловецької районної ради. Депутати затвердили порядок денний і приступили до розгляду питань. Детально розповіли про кількість фінансових надходжень до району в минулому році. Власні доходи районного бюджету за 2017 рік виконано на 105,7%. При плані 23 мільйони 276,9 фактично поступило 24 мільйони 613,3 тисяч гривень, що на 1 336,4 мільйони більше плану. Говорили й про медицину. Заступник голови районної ради звернувся до присутніх з пропозицією мешканців із Замаш району обслуговувати платно Воловецький ЦРЛ, крім випадків ургентного лікування. Кажуть, що минулого року пролікувалося 400 іногородніх осіб. Додають, якщо б така система діяла ще в минулому році, то могли б отримати додаткових близько 400 тисяч гривень на лікарню. Щоб укладали договори страхування. Договір страхування – це буде сума приблизно 1200 гривень. Це стосується тільки іногородніх, нашого населення це не стосується. І з тою метою, щоб відшкодувати оці субвенційні кошти. Якщо ми будемо поступати таким чином, за минулий рік ми могли отримати додатково у бюджет на спецфонд Воловецької ЦРЛ близько 400 тисяч. Також звільнили з посади головного лікаря Воловецької ЦРЛ і передали повноваження його заступнику. Ми додавали сьогодні на сесії рішення, додавали кошти на оплату тих працівників, які, ви знаєте, ми закрили січень і дали аванс на половину лютого на заробітну плату. З тих фактично коштів, що у нас залишили. А також виділили кошти на співфінансування ДФРРу, тому що думаю, що друга черга буде йти ремонту дороги в Верхні Ворота Лози і Гукливе Нижні Ворота. Були на сесії і обурені. Дуже мене, як депутата районної ради, обурило те, що у минулому році була субвенція
на реконструкцію кінотеатру під спортивний зал. Було надано 400 тисяч гривень. І з березня місяця вони не освоїли ці кошти, не провели ремонтні роботи і повернули назад в область. Зараз голова адміністрації говорить про те, що нам будуть знову надані ці кошти. Але вже би було 400 тисяч у районі, так як ми бідний і дотаційний район. І зараз би ще нам додали, і я думаю, могло би завершитися реконструкція цього залу, і дітки вже би могли займатися гарно спортом. На порядку денному загалом було чимало питань, які стосувалися освіти, медицини, земельні питання, говорили і про бюджет. Наступного разу депутати зустрінуться вже в квітні. Петро Порошенко підписав указ, яким ввів дію рішення РНБО України від 1 березня про продовження санкцій проти банків з російським капіталом. Вперше ці санкції були запроваджені в березні 2017 року, тепер продовжені на рік. Санкції у вигляді запобігання виведенню капіталів за межі України на користь пов'язаних з банками осіб застосовуються до ПАТ «Сбербанк», ПАТ «Акціонерний комерційний промисловий інвестиційний банк», ПАТ «ВТБ-банк» та ПАТ «БМ-банк». Йдеться в повідомленні. Міністерство закордонних справ України має поінформувати компетентні органи Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та інших держав про запровадження санкцій і порушити перед ними питання про застосування аналогічних обмежувальних заходів. У мережі показали відео, на якому начебто зафіксовано пограбування банку в Мукачеві. Спостереження ведеться безпосередньо зі сховища із скриньками, пограбованого в Мукачеві банку. На відео видно, як чоловік спускається по мотузці зі стелі вниз. Потім підходить до камери відеоспостереження і прикриває її. Також на відео зафіксовано час події, а це ніч на 3 березня 2018 року. Саме в цю ніч було пограбовано установу. Через зловмисників Закарпатська область могла залишитися без електропостачання. 6 березня 2018 року у мережі Facebook один із користувачів повідомив про виявлений ним факт крадіжки металевих кутників на опорі високовольтної лінії електропередач неподалік села Коноплівці Мукачівського району. Це одна з трьох системоутворюючих ліній електропередач на території Закарпаття. Її вихід з ладу міг призвести до розвалу енергосистеми краю, прокоментував перший заступник генерального директора, директор з енергосистеми збуту ПАТ «Закарпаття Обленерго» Артем Мартинюк. Про факт крадіжки працівники «Закарпаття Обленерго» повідомили правоохоронні органи. Також зазначу, що розслідуванням факту займатиметься і Служба безпеки України, враховуючи факт можливих негативних наслідків для безпеки держави. 2018 рік відзначився новаціями в трудовому законодавстві. Зокрема, зміни торкнулися відповідальності за його порушення. Відтепер роботодавці, в яких працівники офіційно не оформлені, платитимуть штрафи та неабиякі, а у розмірі понад 111 тисяч гривень за кожного непрацевлаштованого. Детальніше про нові трудові норми розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Працівники офіційно не оформлені – платіть штраф. Нова норма трудового законодавства вступила у дію з 1 січня 2018 року. Маю таких знайомих, що працюють неофіційно, але їм так добре і вимушені так працювати. Дуже справедливо, тому що зарплати в нас занадто низькі і люди вимушені виїжджати за кордон, працювати за більш гідну зарплату, тому що їхній інтелектуальний розвиток значно вищий, ніж наші зарплати. Я думаю, що треба штрафувати, хто неофіційно працює. Багато людей працює неофіційно. Оці, що на базарах, вони як реалізатори називаються, да? Та вони неофіційно. Я так думаю, що неофіційно. Сплачує хіба за них цей, що привозить товари, цей податок, не сплачують. Штрафувати правильно, нехай вони всіх їх... А як же вони попрацювали все своє життя, а потім 50-60 років, а з чого пенсія їм буде йти? Треба створити такі умови, щоб вони могли за них сплачувати, там, я не знаю, може спочатку невеликий податок, якщо бізнес добрий, недобрий йде, а якщо добрий йде, то нехай який би був від якогось там певної суми. Людина має бути захищена, я так думаю. Вони ж попрацювають все життя, а потім звідки він пенсію буде мати? Або в конвертах, що дають на чорну зарплату, да? Вон там всі столяри, муляри, вони ж неофіційно працюють. Поки молодий заробляє на себе, а далі? А якщо дітей нема, хто його буде годувати? 111 690 гривень – це 30 мінімальних зарплат. Таку суму штрафу сплатить роботодавець за кожного офіційно непрацевлаштованого. Але це не єдині зміни у трудовому законодавстві цього року.
За порушення встановлених термінів виплати заробітної плати теж є дуже велика сума штрафу. Це 3 мінімальних зарплати, що складає 11 169 гривень. Що це означає? Заробітна плата має виплачуватися 2 рази на місяць. За першу половину місяця, як ми називаємо аванс, і за другу половину. Вона не має перевищувати більше, ніж 15 днів між першою половиною другої. За недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці – штраф 10 мінімальних зарплат, а це 37 230 гривень за кожного. Крім того, недопуск працівників охорони праці до перевірок роботодавцям коштуватиме 3 мінімальних зарплати – це майже 11 170 гривень. У цьому році таким великим ударом стала сума 100 мінімальних зарплат. Коли ми були на зустрічі з працівниками охорони праці, вони казали, що є вже у нас два випадки такі в нашій області. Вони стосуються саме таких моментів. Перше – це недопущення до перевірки, допуск працівника до роботи без оформлення відповідного договору, встановлення режиму неповного робочого дня і виплати заробітної плати без нарахування та сплати. Це стосується людей, яких за браком роботи перевели на неповний робочий день без наказу, де розписано графік. Тож, як кажуть, поінформований – значить озброєний. А роботодавцям фахівці не радять порушувати нові норми трудового законодавства. Стара будівля школи першого ступеня у селі Вовкове, що на Ужгородщині, потребує негайного капітального ремонту та облаштування внутрішньої вбиральні. Адже не всі жителі населеного пункту мають можливість возити своїх дітей до інших шкіл у сусідні села. Крім того, якщо не буде учнів, заклад закриють. У якому стані школа, розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Негайного капітального ремонту потребує стара будівля школи першого ступеня у селі Вовкове, що на Ужгородщині. Тут треба замінити дах, укріпити і відновити фасад і провести внутрішні роботи. Крім того, облаштованого санвузла у приміщенні школи немає, тому школярі змушені ходити до вбиральні на вулицю. Ми хотіли б, щоб нам ремонт зробили, щоб була гарна школа. 15 років, може ще й більше, вже давно. І клуб так, і школа. Внутрі батьки роблять щось, ремонти за свої кошти. Ходили, зверталися, писали, просили. Ну, ніхто нічого не робить. Дуже багато дітей забирають сюди, середнє переводять. І жалко, щоб закрили тут школу, бо в селі садочок маємо, школу, і так далеко діти, щоб добиралися. Справді, більшість дітей батьки відвозять до шкіл у сусідні села, а хто не має можливості, навчаються тут. Тому зараз у Вовковецькій ЗОШ всього 18 учнів перших-четвертих класів та 5 вчителів, які працюють на ентузіазмі. Варто додати, будівлі понад 130 років. Тут була школа і при Чехословаччині, і при Австро-Угорщині. А за часів незалежності України заклад жодного разу капітально не ремонтувався. Косметичний ремонт всередині приміщення зробили силами батьків. У минулому році було звернення від мене і від батьківського комітету, так як ми перебуваємо у комунальній власності Стрінянської селищної ради, для того, щоб відремонтувати цю будівлю, ну і побудувати дітям внутрішньої вбиральні, так як це потребує школа. На жаль, поки що ця будівля перебуває у власності районної громади. І питання передачі у власність Стринянській селищній раді наразі ще не вирішено. Плануємо ремонтувати школу, але процес передачі з районного бюджету в сільський поки що не завершено. Прийнято рішення сесії, і зараз головою районної ради створюється комісія, і передадуть нам цей будинок, тоді ми можемо вести якісь роботи. Інакше це є нецільове використання коштів, яке тягне за свою адміністративну, а може, кримінальну відповідальність. Я не знаю, коли завершиться, не я формую комісію, а районна рада. Але я думаю, що десь на протязі весни завершиться. Ну а далі по мірі наявності коштів. І діти, і вчителі, і місцеві жителі мають надію, що цього року освітній заклад таки відремонтують. Адже кажуть, не буде школи, не буде і майбутнього у села.
Освітня реформа в дії, і 2018 рік стане переломним на українській платформі навчання. Насамперед стартує нова українська школа, тому відбудеться модернізація навчальних закладів. У Хусті ж, до прикладу, торік в одній із шкіл впровадили науково-педагогічний проект «Інтелект України». Відтак, у місті над Тисою вже функціонує один інтелектуальний клас, де навчають учнів-початківців за новою методикою. Всі деталі розкаже моя колега Вікторія Василинець. Новий закон про освіту повністю змінить підхід до навчання підростаючого покоління. Це геть інша методика, відхилена від стереотипів. 12 років у школі, шкільна автономія і менше перевірок. Навчання вчителів і ще багато чого, що диктуватиме нові правила нової української школи. І саме 2018 рік став переломним для України. Освітня реформа в дії. Однак підготовка до навчання по-новому ще триває. 1 вересня цього року у перший клас підуть діти, які будуть вчитися в умовах реалізації закону про освіту. От як ми готуємося, вчителі готуються, зараз у Хусті проведено тренінг з усіма вчителями, які будуть брати в цьому році перший клас. Орієнтовно у нас передбачається 21 клас. Головний освітянин Хуста каже, є безліч технічних нюансів по впровадженню нового освітнього закону. Адже школа буде повністю модернізована. І на нас чекають на практиці не лише нові типи шкіл, а й нові стандарти та нова концепція навчання. В тому році ми пробно запустили по програмі нової української школи. В четвертій школі у нас один із класів пішов. Казати про результати – це дуже скоро. Ми можемо результати істинні бачити тільки після закінчення. Але так, по сприйняттю дітей, по поведінці дітей, ми задоволені цим результатом. Отож, у Хусті торік зайнялися інноваційною діяльністю. В одній з шкіл впровадили науково-педагогічний проект «Інтелект України». Вибір проєкту для першого класу у нас був викликаний тим, що ми хотіли спробувати змінити методику навчання дітей у початкових класів тією метою, щоб упередити неуспішність у наступних класах, оскільки початкова школа – це є основа. Власне, сутність цього проєкту полягає не в насиченні дитини поглибленими знаннями. Тут головне – набуття нею необхідних навичок роботи з інформацією, аналізу, гнучкого творчого мислення, самоконтролю та самооцінки, швидких реакцій, раціональної організації навчальної праці. Також розвиток пізнавальних процесів, сприйняття, пам'яті, мислення, уяви й уваги, розвитку якості особистості школяра, цілеспрямованості, працелюбності, організованості, охайності, наполегливості, волі тощо. Старанна він, організована людина, обов'язково успішна. Відтак, програма розроблялася в такий спосіб, щоб, враховуючи вікові особливості учнів, не лише зберегти, а й збільшити їх інтерес до навчання. А загорілася цим проєктом вчителька, котра вчителює вже понад 20 років, однак готова вдосконалюватися і йти в ногу з часом. Суть проєкту – то суть моєї так само роботи. Але чому я взялася за цей проєкт? Тому що він дає змогу краще розкрити дитину, в першу чергу. До впровадження ж проєкту готувалися півроку. Однак не лише педагоги у школі, а й вдома – діти і їх батьки. Зрештою, в інтелектуальний клас потрапили ті учні, а їх 26 – батьки, яких повірили в успіх проєкту і дали згоду на нову методику навчання своїх нащадків. Ще мені подобається те, що задіяні тут всі аналізатори. Слухові, зорові, тактильні. Коли вивчаємо, наприклад, правило, обов'язково диктор звучить. Або якщо вивчаємо словникові слова, вони висвітлюються на екрані. Далі по пам'яті діти або записують, або проговорюють. Звісно, спершу були хвилювання, чи проєкт переживеться. Однак вже з перших днів навчання всі сумніви розвіяли діти. Учні початківців в захваті від такої школи. У кожного вже є й улюблені уроки. Мені подобається малювати і вирізати нам образотворчому. І ще мені подобається, коли йде англійський урок, коли ми розмальовуємо і пишемо. І коли проводять різні вправи, коли ми танцюємо і співаємо. Мені подобається навчати в сьомому класі, тому що тут на творчому
творчому, вирізаємо, ліпимо. Мені подобається дуже сильно малювати піктограми. Мені подобається фізкультура і фізкульт хвилинки. Я люблю у письмі будувати звукову модель і прописувати рядки. Про кінцевий результат і чи виправдає себе такий інтелектуальний проєкт, говорити ще зарано. Проте вчителі визнають, результати вже помітні. На хабарі у 6 тисяч гривень погорів, вкотре чиновник. На цей раз ним виявився завідувач районного сектору Державної міграційної служби на Волуваччині. За окрему плату посадовець обіцяв швидко та безперешкодно посприяти у виготовленні біометричних закордонних паспортів. Наразі вирішується питання відсторонення від посади та затримання. Його було затримано при одержанні цієї неправомірної вигоди у його службовому кабінеті. Тривають ще першочергові слідчі дії, грошові кошти вилучені, перевіряється причетність його до можливих інших таких зловживань. На даний час питання його затримання вирішується і потім вже буде вноситися відповідне клопотання про відсторонення його на час розслідування від посадових обов'язків. За вимагання коштів та безпосередньо хабарництво посадовцю світить щонайменше 5 років за ґратами з конфіскацією майна. 6 березня прикордонники Мукачівського загону на ділянці відділу Ділова затримали 4 осіб без документів. Зловмисники намагалися незаконно переправити до сусідньої Румунії 21 ящик з тютюновими виробами. Зрозумівши, що їх викрато, контрабандисти спробували втекти, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Втікачів затримали та доставили до прикордонного підрозділу. На осіб склали протоколи про адмінправопорушення, після чого справу скерують до суду. Торік під час осіннього військового призову проходити службу мало біля 10 тисяч юнаків Закарпаття. З них левова частка ухилялися, а це 40% призовників. На них за рішеннями районних призовних комісій складені відповідні протоколи, які передали до правоохоронних органів. Деяких вже відшукали. У Національної поліції України, прошу бачити, повноважені цих осіб розшукувати, затримувати і представляти їх військовий комісаріат для встановлення їхнього відношення до військової служби. З цих 4 тисяч, які не з'явилися в нас на комісії, було розшукано у міжпризовний період порядка десь 800 чоловік. Військовики наголошують, що строкову службу проходять лише придатні за станом здоров'я юнаки. А також ніхто із новобранців відправлятися до зони проведення бойових дій не буде. Тож із початком весняного призову з квітня й до травня просять усіх з'явитися до відповідних військових комісаріатів, щоб уникнути адміністративної та кримінальної відповідальності. В Ужгороді сьогодні вранці горів гуртожиток. Повідомлення про пожежу на 6-му поверсі будівлі по вулиці Декабристів надійшло до рятувальників о 10-й годині 45 хвилин. Як інформують вогнеборці, о 11-й годині 15 хвилин пожежу локалізовано. Йдеться про будівлю гуртожитку Ужгородського торговельно-економічного коледжу Київського національного торговельно-економічного університету. В результаті знищено домашнє майно, що знаходилося в кімнаті, та перекриття будівлі на площі 95 квадратних метрів. З будівлі усіх мешканців евакуювали. На щастя, обійшлося без жертв. Під час пожежі ніхто не постраждав. Причини займання наразі з'ясовуються. Учора в селі Калини Тячівського району сталася дорожньо-транспортна перегода зі смертельними наслідками. Про це в соцмережі Facebook повідомив користувач Петро Михайло. За його інформацією, машина на шаленій швидкості на смерть збила 11-річну дитину, яка вийшла на вулицю біля свого будинку. Наразі обставини трагедії з'ясовують у поліції. 6 березня світ відзначав Міжнародний день боротьби із сліпотою від глаукоми. Вона є найбільш поширеною серед захворювань очей та без належного лікування призводить до втрати зору. Більш детально про захворювання розкажуть мої колеги. Пані Магдалина вже близько 13 років страждає одним із найпоширеніших захворювань очей – глаукомою. Аби не втратити зір, жінка 2 рази в році приїжджає до офтальмологічного відділення обласної лікарні, де проходить курс лікування. Побачила, що помутіння глаз було. Ну і звернулася сюди в лікарню. І поставили мені діагноз мороз, змішана глаукома. Ну і з тих пір я йду, лічуся і, слава Богу, все нормально. Глаукома проявляється унаслідок підвищення внутрішньоочного тиску, вимірюючи який лікарі діагностують стадії захворювання. У складних випадках доводиться застосовувати лазерне лікування. Норма фактично індивідуальна, але ми вже можемо підозрювати глаукому, якщо тиски, наприклад, вище, ніж 26.
а від там вважається середньою нормою приблизно десь від 17 до 25. Небезпека захворювання полягає в її непомітних симптомах. Як розповідають лікарі, часто пацієнти звертаються до них на пізніх стадіях. Тоді допомогти набагато складніше, адже в кінцевому результаті зір втрачається. Тому важливо хоча б раз у 2 роки проходити вимірювання внутрішньоочного тиску. Справа в тому, що вона може бути непомітною ні для оточуючих, ні для самого пацієнта. І може розвиватися на одному оці, а на другому нема симптомів. І тому часто людина не помічає, що втратила зір, і приходить тоді, коли вже на одному оці безповоротне зниження зору, іноді навіть до нуля. Сьогодні у світі близько 160 мільйонів людей, які хворіють на глаукому. Із них більше 4 тисяч на Закарпатті. Згідно із статистичних даних, з усіх захворювань очей, які приводять до невиліковної сліпоти, 13,5% належить саме глаукомі. Якими машинами прибирали Закарпаття майже 100 років тому? За документами закарпатських архівів, в 1926 році була закуплена перша для області прибиральна техніка, пише Тетяна Літераті. Перші автомобілі для прибирання з'явилися, звісно ж, в обласному центрі. У 1925 році ужгородська влада оголосила пресі, що має намір закупити техніку для полегшення роботи двірників. А вже через рік, у 1926 році, були придбані перші машини для підмітання та поливання вулиць. Закупили їх у чеської фірми. У зв'язку зі святкуванням християнами Великодня за Григоріанським календарем для всіх мешканців Закарпаття, незалежно від конфесійної приналежності, 2 квітня буде вихідним днем. Відповідне розпорядження підписав Геннадій Москаль. Згідно з документом, райдержадміністраціям, міськвиконкомам, територіальним органам центральних органів виконавчої влади, керівникам підприємств, установ та організацій рекомендовано перенести робочий день із понеділка 2 квітня на суботу 14 квітня. Міжнародний жіночий день 8 березня – чудовий привід, щоб привітати своїх любих жінок з цим весняним святом. Це зараз, 8 березня, весь світ відзначає сотнями тисяч яскравих букетів, очікуваних подарунків, приємних побажань і сяючих усмішок прекрасної статі. Але спочатку цей день мав зовсім інший зміст та атрибути. Просування в маси рівноправності жінок в усіх аспектах життя на рівних з чоловіками – це основне гасло свята. Наш колектив теж долучається, але нагадуємо – дарувати квіти та шанувати жінок треба щодня, а не тільки один раз в році. Такою була остання звістка програми «Час 7 березня». Жінкам напередодні 8 березня зичу весни в душі, тепла та затишку. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось на цьому ж телеканалі вже незабаром. Бувайте!